Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює Юна Мітрашко та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Говоримо сьогодні про те, як місто і велосипедисти можуть бути взаємокомфортними. У Хмельницькому під колеса авто потрапила неповнолітня велосипедистка. Це вже не перша дорожньо-транспортна пригода за участю велосипедистів цього року у нашому місті. Про це повідомляє поліція. Отож, які умови сьогодні потрібні, аби наше місто було комфортним? Не для всіх, говоримо з нашими гостями. Знайомтесь, в нашій студії Віталій Поліщук, голова громадської організації «Критична маса». Доброго дня. Доброго та дня. Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Доброго дня, пане Василю. Доброго здоров'я. Отож, давайте почнемо з того, що минулого року була затверджена і почала реалізовуватись програма розвитку велоінфраструктури в нашому місті, так? Ви спільно розробляли її концепцію. Там у програмі йшлося про включення у мережу велосипедних доріжок, а також парковок для велосипедів, мали з'єднувати усі мікрорайони міста оцими доріжками. То я зараз хочу спочатку вас, пане Василю, запитати, як ви на сьогодні оцінюєте от минулорічне виконання цієї програми? Ну, програма, по-перше, не прописана таким чином з точними датами виконання тих робіт, так? Тобто ми не можемо сказати, чи ми там дуже відстали від програми, чи ми її випереджаємо. Звичайно, що було би добре, якби ресурсу грошового на капітальний ремонт, на будівництво велодоріжок було набагато більше. Але в межах тих ресурсів, які були виділені сесією, всі ті гроші освоєні і, по суті, можемо сказати, що перший етап поєднання двох мікрорайонів вже відбувся. Ми з'єднали мікрорайон Гречани, вулицю Городню через парк Чекмана з центром міста. Ми виготовили ряд проектно-кошторисних документацій минулого року і частково по проспекту Миру двосторонню велодоріжку ми запроектували від Свободи вулиці до Старокостянтинівського шосе і від по Старокостянтинівському шосе від проспекту Миру до Зарічанської. І вже цього року їх включили в титульні списки з будівництва. На одну з них вже оголошений тендер і переконані, що ці діляночки цього року ми також зробимо. Але все ж таки, минулого року скільки потратили грошей на це? Минулого року ми збудували 1,5 кілометра доріжок. Це 2,6 мільйона гривень. Тобто більше, ніж окрім велодоріжки в парку Чекмана, минулого року збудували ще велодоріжки? Це разом з проектно-кошторисними документаціями. Ага, тобто реалізували вже ту... Ті об'єкти, якими можна користуватися, це тільки оця одна доріжка. Тільки оця одна доріжка. І то не в повному обсязі. Так, не доробили 20 метрів біля містка в парку Чекмана. Ну, зараз до 1 травня підрядник обіцяє закінчити. Дякую. Пане Віталій, а ви як оцінюєте, як людина, яка користується саме цими інфраструктурними об'єктами, от як виконання програми минулорічного обсягу? Доріжка, в першу чергу, потрібна, дуже була потрібна через цей парк. Тому те, що вона взагалі є, це вже дуже великий прогрес. Тому що за всі попередні роки, за всю історію незалежності країни, взагалі жодного кілометру велодоріжки в Хмельницькому не було. І перший час ми стикалися з тим, що люди багато по ній ходять, були часто конфлікти між пішоходами і велосипедистами. Зараз вже з цим ситуація покращилась. Що стосується якості виконання, то звичайно, було б краще, якби доріжка була асфальтована, але в наших реаліях, в реаліях тому, що це паркова зона, там багато дерев, там коріння піднімає землю, тому спільно з ЖКГ вирішили, що там буде бруківочка. Якість бруківки, в принципі, місцями вона трішки трусить, але в цілому по ній можна нормально їхати. Є там і проблемні місця, зокрема, біля спортивного майданчику, там, де стоять турніки, там велодоріжка ніяк не відділена від площадки, тому там часто просто на велодоріжці стоять люди, і в майбутньому це місце потрібно обов'язково перепроєктувати. Погоджуєтесь, пане Василю? Та, згоден. Згоден, тому що так само гуляю з дітьми, і так само спортивний майданчик дуже інтерактивний, там дуже багато діток, особливо влітку, і пояснити їм, що то велодоріжка складно, вони вибігають, перебігають.
Велосипедисти також їздять по доріжках з доволі великою швидкістю і можуть бути проблеми, тому думаю, що ми якийсь там парканчик відгороджувальний в тому місці обов'язково зробимо. Також під час будівництва цієї велодоріжки паралельно там йшов асфальтовий тротуар. І під час будівництва доріжки цей тротуар був частково зруйнований. Наскільки я знаю, цей тротуар буде ремонтуватись капітально. Разом з велодоріжкою був запроєктований і тротуар пішохідний. Ми розуміли, що якщо ми збудуємо нову велодоріжку, то старий асфальтований тротуар мешканці користуватись не будуть. Мешканці завжди хочуть ходити по-новому, не дивлячись на те, що то велодоріжка. Цього року виділено 1,5 мільйона гривень і паралельно велодоріжці в парку Чекмана, я думаю, десь до 1 червня ми вже добудуємо пішохідну велодоріжку і зможемо забрати звідти пішоходів. Саме про плани на цей рік я хочу поговорити далі, більш конкретніше, але хочу нагадати і нашим телеглядачам, що ви також можете долучитись до нашої розмови або телефоном, які бачите на ваших екранах, або у соцмережі Facebook під трансляцію задавайте свої питання, і ми озвучимо їх тут нашим спікерам у прямому ефірі. Отож, все ж таки, як буде реалізовуватись цього року, от найближчі плани. Ви сказали, пане Василю, що проектно-кошторисна документація на деякі об'єкти ще минулого року була розроблена. З чого почнеться цьогоріч, от вже саме зведення цих об'єктів? Вже зараз оголошений тендер на об'єкт доріжки по Старокостянівському шосе. Там зразу в об'єкті включені будівництво тротуарів, щоб не було потім питань, що по доріжці ходять пішоходи. І, думаю, за тиждень-два ми оголосимо тендер на частинку доріжки по проспекту Миру від вулиці Свободи до вулиці Старокостянівське шосе. Хотілося б зазначити, що під час будівництва капітального ремонту вулиці Свободи, ділянки від Зарічанської до проспекту Миру, який був зроблений, той проект, здається, ще в 2011 році, не було передбачено велодоріжки. І нам все-таки вдалося скоригувати його і зробити часткову велодоріжку по цій вулиці на підйом від Зарічанської до проспекту Миру. На спуск доріжки там не буде, але по розмові з велосипедистами вони говорять про те, що спуск великий, швидкість буде доволі таки серйозна, і якщо просто відмалювати його потім смугою велосипедною, то буде безпечно. Більш важко велосипедистам підніматися, особливо на той високий підйом, і щоб не було в них загрози наїзду на них автомобіля, то велодоріжка по шириною 1,50 м на підйом ще не добудована, але вже, оскільки об'єкт не закінчений, але вже там роботи розпочаті, і вона там передбачена. Також цього року ми маємо закінчити проект на будівництво велодоріжки по вулиці Прибузькій, від вулиці Кам'янецької і аж до вулиці Трудової. Таким чином ми з'єднуємо цією магістральною вулицею, по суті, центр Гречани з Загодзерно і районною Заводською. От минулого року, коли ми цю тему обговорювали у цій студії, то поліція в оці саме вулиці Старокостянтинівське шосе і Степана Бендери, саме ті, які ведуть до центру спуск, вони назвали найбільш небезпечними саме у взаємодії автомобіль-велосипедист. Чому б не почати одразу з них, от самих небезпечних ділянок? Ну, з Старокостянтинівського шосе і розпочинаємо, а з Бандера, ну, насправді, все доволі складно. Ширина проїжджої частини і ширина тротуарів діюча не дозволяє там зробити велодоріжку безпечною. Намалювати просто на асфальті її нема проблем, але якщо і всі помітили, що ми не ставимося формально до велодоріжок. Є обласні центри, де просто метр відступили від бордюра, білою фарбою намалювали, ну і що там стоять тролейбуси, заїзні кишені, ну і що там стоять парковки, вони там зробили все. Ми формально до того не підходимо, і щоб збудувати велодоріжку по вулиці Бандери, треба посувати підпірні стінки.
А це дуже і дуже дорого. Ми можемо влізти зараз в цей об'єкт і більше в місті не будувати велодоріжок, але я думаю, що наразі краще зробити трішечки більше, більшої довжини, більшої площі на інших місцях. Пане Віталію, як ви оцінюєте плани? Плани узгоджуються з велосипедистами, ми їх підтримуємо, тому що зараз по Бандери дійсно недоречно робити цю велодоріжку. Там краще взагалі відремонтувати асфальтне покриття на дорозі, яке є. Тому що коли спускаєшся по Бандери, надзвичайно сильно трясе і дійсно можна просто впасти з велосипеда. Добре, але все ж таки, наскільки ви оцінюєте вже ті плани, які є, от вони доречні, чи можливо є все ж таки, ви можете виділити зони, які, на вашу думку, от в першу чергу потребують зараз втручання? Проспект Миру ми підтримуємо обома руками. Ця доріжка там дуже потрібна, вона там напрошується, тому що там є місце. Там багато велосипедистів, там багато людей проживає. Тому і ця велодоріжка, вона якраз дуже гарно з'єднається з доріжкою, яка йде від Темпу і до вулиці Зарічанської. Дякую, пане Віталію. Свою думку мають і представники патрульної поліції. Про це далі у коментарі, про цифри і, звичайно, про поради велосипедистам і автомобілістам. Минулого року за участі велосипедистів зафіксовано 21 дорожньо-транспортна пригода. Цього року зафіксовано уже 3. Основною причиною будь-якої дорожньо-транспортної пригоди є порушення правил дорожнього руху. Управління патрульної поліції Хмельницької області закликає водіїв та велосипедистів не порушувати правила дорожнього руху та дотримуватись їх. Також прохання до велосипедистів бути максимально помітними на дорозі у нічний період часу, тобто позначати себе світлоповертаючими предметами. Також бажано, щоб користувалися шоломами для своєї власної безпеки та встановлювали ліхтарі білого кольору на передній частині велосипеда, щоб бути помітними на дорозі. А для автомобілістів основною порадою є дотримуватись правил дорожнього руху та поважати один одного на дорозі. На сьогоднішній день у нас дуже багато містян користуються велосипедом. Тобто нещодавно у нас був велопробіг і досить велика кількість учасників показує те, що це нам потрібно і нашому місту це буде досить доречно. Пане Віталію, після цього коментаря дуже напрошується питання, а як вам здається, в чому головна причина от дорожньо-транспортних пригод на дорогах між автомобілістами і велосипедистами? В першу чергу автомобільний трафік і велосипедний трафік, він зовсім різний по своїй природі. Велосипед їде з одною швидкістю, автомобіль їде зовсім з іншою швидкістю, тому їх, в принципі, потрібно розділяти. Тобто на дорозі велосипедисти заважають автомобілям, на тротуарах велосипедисти заважають пішоходам. Основна причина ДТП от на дорозі, тому що, по-перше, автомобілісти не завжди надають перевагу велосипеду там, де вони мали би це робити за правилами дорожнього руху. Вони не сприймають велосипедиста як повноцінного учасника дорожнього руху. Особисто я кілька разів потрапляв в ДТП з автомобілями і завжди винуватим залишався власник автомобіля. Власник автомобіля. Так. Тобто вирішити це питання може тільки вдала інфраструктура. Також наша організація працює над просвітництвом велосипедистів. Ми постійно наголошуємо, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, звертаємо увагу на найбільш часті причини аварійності на дорогах. Одна з найбільших проблем – це те, що велосипедисти переїжджають пішохідні переходи, не з'їжджаючи з велосипеда, і на великій швидкості. Ось це ДТП з велосипедисткою, яке відбулося ось нещодавно, це якраз відбулося з тієї самої причини. Я також хочу ще повернутися до питання про те, як буде реалізовуватись програма цього року. Пане Василю, от минулого року ми зробили одну велодоріжку. Програма розрахована на 9 років. Чи той обсяг, який ви запланували, ви встигнете все ж таки зробити цього року, чи це так поступово буде просуватись далі? Ну, відверто сказати так, якщо ми за перших 5 років зробимо 50%, до прикладу, того, що ми запланували, то ми легко за останній рік можемо зробити інших 50%, якщо буде на то виділене фінансування. Маємо постійну нестабільність в державі, маємо постійні зміни до бюджетного кодексу, маємо постійні зміни у фінансуванні, і ми не можемо бути впевнені в тому, що на наступний рік буде таке фінансування, його може бути набагато менше або набагато більше. Об'єми, насправді, якщо порівнювати з будівництвом доріг, не такі вже й великі.
І ми розуміємо, що при нормальному фінансуванні ми можемо їх зробити набагато швидше, ніж за 9 років. Але є ще інші питання, окрім фінансування, є питання завантаженості міської інфраструктури різними МАФами, іншими тимчасовими спорудами, які при розробці велоінфраструктури ми змушені були не зважати, тому що інакше їх збудувати просто було неможливо. Тому і вже цього року на вулиці Проспект Миру ми будемо мати конфліктні ситуації з власниками МАФів, які там розміщені. Звичайно, до речі, я вас переб'ю, просто тут не можу не звернути увагу на Фейсбук. У нас глядач написав питання саме з цього приводу. Проспект Миру від костелу до Темпу, і там є виділена асфальтова доріжка вздовж дороги, якраз готове місце для велодоріжки. Тільки треба забрати кіоски та білборди на ній. Чи розглядаєте ви такий варіант? Ну, велодоріжка саме там і буде розміщуватися, але під час будівництва проспект Миру, по суті, вони були враховані. Так? Велодоріжка метрова з однієї сторони і метрова з іншої сторони. З іншої сторони збудувати її вже зараз просто неможливо. Там дуже і дуже багато збудовано споруд, тому ми вирішили збудувати з парної сторони, де парні будинки, номера будинків, двосторонню велодоріжку. І саме там, де зазначив пан, десь вона виринає з землі, десь вона знову пропадає, десь вона є кіоски, саме там ми її будуватимемо. Тому і буде оцей конфлікт? Тому і буде оцей конфлікт. Дякую, пане Василю. Я хочу нагадати, наскільки багато велосипедістів в нашому місті. Нещодавно було відкриття велосезону і також велопараду, тому про це далі у сюжети, як це було і хто його підтримав. Прошу. Масовим заїздом сьогодні відкрили сезон велопарадів у Хмельницькому. На двоколісні пересіли близько 200 містян. На старт велолюбителі зібралися біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Цьогоріч на відкриття велосезону запросили патрульних, розповідає співорганізаторка заїзду Юлія Мазур. Родзинкою буде те, що цього року в нас буде патрульна поліція на велосипедах, буде брати участь у велозабігу, у конкурсах і у відкритті велосезону. До велоколони долучилися 10 поліцейських. Сіянтів, каже інспектор із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стримбіцька. Сьогодні вони не на службі, а звичайні учасники заїзду. Нам дуже приємно, що саме патрульну поліцію Хмельницької області запросили до даного заходу. І це дуже знаково, адже сьогоднішнього дня в парку імені Щекмана буде працювати два велопатруля, які будуть забезпечувати безпеку та порядок на території парку. На двоколісний нині пересіла і лікарка Валентина Гесаль. Жінка зізнається, щороку бере участь у відкритті велосезону. Найдовший маршрут, який вдалося проїхати за день, 18 кілометрів. Беру участь, мені здається, вчетверте вже в такому заході, але зазвичай відкриваємо велосезон, закриваємо і святковий патріотичний заїзд в вишиванках також беру участь. І ще як велодень проводить. Двоколісний замість авто обирає пані Наталя. У жінки ціла велосипедна сім'я, з якою щороку збираються на такі заходи. У старшого сина власний транспорт, молодший поки що на спеціальному сидінні. Ми зі стажем приїхали зі своїми хлопцями, з чоловіком і двома дітьми. Не перший раз, кожний рік зустрічаємося тут, вже десь шостий рік підряд. Останні настанови організатори нагадують правила, а велосипедисти шокуються у колону. Велолюбителі проїдуться центральними вулицями Хмельницького. Фінішуватимуть у місті старту біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Там для усіх учасників влаштують свято із конкурсами та подарунками. Отож, велосезон відкрили, тоді давайте, от мене питання до вас обох, пане Віталію, пане Василю. От велоінфраструктура – це лише велодоріжки в нашому місті? Ні, насправді це далеко не тільки велодоріжки, це ще й велосипедні парковки. Окремо хочеться сказати за велосипедні парковки, тому що минулого року за рахунок бюджету було встановлено велопарковки біля кожної школи. І наразі, кожної школи? Біля кожної школи наразі є велосипедні парковки. І в багатьох місцях ці велосипедні парковки вже забиті велосипедами, потрібно ще довстановлювати. Тому це було дуже-дуже доречно. Пане Василю, а ваша думка? Що таке велоінфраструктура? Тут я вважаю два чинники – велодоріжки, велопарковки. З велопарковками у нас
також не так би добре, як хотілося. Але варто відзначити, що є бачення власників комерційних приміщень, що це вже наразі і що воно потрібне. Дуже і дуже багато, особливо в центральній частині міста, власники комерційних приміщень встановлюють велопарківки. Практично завжди управління житлово-комунального господарства погоджує їх встановлення. Тобто заперечень ми того не маємо, хіба що до якоїсь самої конструкції можемо мати заперечення. Власники цих комерційних приміщень розуміють, що маючи велопарковку, вони таким чином залучають ще частину потенційних покупців, які, звичайно ж, виберуть той магазин, де можна припаркувати свого маленького залізного коня. Міським бюджетом цього року поки що ми не передбачали на грошей на велопарковки, хоча думаю, що варто вже розглядати і до встановлення велопарковок у школах. Тому що є школи, де їх вистачає, а є школи, де їх вже не вистачає. Звертаються у міську раду ще з ініціативами з приводу от саме велоінфраструктури, саме облаштування якихось місць для велосипедистів? Насправді, дуже і дуже гарна є співпраця у нас із громадською організацією «Критична маса». Дуже багато вони зробили роботи, коли ми разом сиділи, планували велоінфраструктуру в місті. Постійно вони виїжджають, відгукуються на якісь питання при проєктуванні тих чи інших велодоріжок, при змінах до проєктів, при будівництві доріг. Тому мушу сказати, що приємно працювати, коли є така підтримка громадськості. Інших громадських організацій поки що, окрім критичної маси, немає. Дякую. Пане Віталій, скажіть, а скільки взагалі от в вашій організації налічується осіб? В нашій організації наразі 7 членів, з них 3 в раді правління. Тобто 7 чоловік організовують з міською радою всю велоінфраструктуру у нашому місті? Так, насправді це 7 чоловік – це актив організації, це дуже активні люди. Насправді нам ще допомагають звичайні люди в якості волонтерів. Добре, пане Віталію, я хочу, щоб наприкінець ефіру, все ж таки, як людина, яка безпосередньо знає наше місто, я хочу, щоб ви озвучили ваші поради для велосипедистів і автомобілістів, які зараз вже масово виїжджають на дороги, про що потрібно пам'ятати, які особливості нашого міста от саме для велоруху. Я би порадив в першу чергу те, що вже в цьому сюжеті озвучувалось раніше. Це в темну пору доби в першу чергу освітлення, щоб вас було видно на дорозі. В день потрібно просто бути обережним, потрібно з повагою ставитись до інших учасників дорожнього руху. Потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Особливо це стосується переїзду через пішохідні переходи. Їзда по тротуарам – це теж, особливо в пішохідній частині Проскурівській. Багато досить дітей катаються по Проскурівській, і вони маневрують, при цьому створюють небезпеку для пішоходів. Також я би порадив, звичайно, захист, особистий захист – це шоломи, тому що багато хто не задумується, а для чого воно мені? Я їжджу акуратно, обережно, але насправді людина відповідає за себе, але разом з тим вона не може передбачити поведінку інших людей, інших автомобілів, наприклад, на дорозі. І тому мій розбитий шолом, в мене він, на жаль, не з собою, він наглядно показує, для чого він потрібен. Дякую, пане Віталію. Пане Василю, ви як автомобіліст, що скажете? Не можу вам сказати за всіх автомобілістів. Я особисто з великою повагою ставлюся до велосипедистів. І не тільки через те, що він учасник руху, а через те, що він не сидить в автомобілі і не забирає величезний простір на дорозі. Насправді, в всіх європейських країнах велосипедний рух розвивають не тільки тому, що це модно чи це екологічно, а тому, що так можна швидко добратися в ту чи іншу частину міста, до роботи, з роботи, не загромаджуючи при цьому дороги. Велосипедист займає набагато-набагато менше місця. І розвиток велоінфраструктури
інфраструктури, розвиток велосипедного руху в місті, він має забезпечити і зняти проблему зростання корків у місті. Дякую за ваші слова і за те, що сьогодні прийшли до нас у студію. Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадую, що ми говорили про те, як місто і велосипедисти можуть бути взаємокомфортними. Давайте пам'ятати, що ми разом робимо наше місто комфортним. І я нагадую, що ми зустрінемося завтра о 19:20 на каналі «Поділля Центр» у темі дня. На сьогодні все. До зустрічі.